Першими зіграли команда «Вставай, сонце 2» з гравцями Служби безпеки України. Гравець команди «Вставай, сонце 2» Ігор Сливка гру коментує так. Досить хороша команда. Не забили, ми забили пенальті, вони не забили. Відповідно, ми гол відповідь 2-0 перемогли. Задачі перемагати, як мінімум, призах бути нашої команди. Вдова Руслана Муляра каже, чоловік любив грати у футбол. У нього емоції завжди були під контролем, завжди були, і, може, в силу професії, так, може, все-таки, то, що він займався спортом з дитинства, це теж так трохи, як виховує. Він дуже любив футбол з дитинства. Я пам'ятаю, що він сам мені розповідав, що хлопці в класі, в основному це ж спортивний клас, були футболісти, а він легкоатлет. І каже, я ж пориваюся там з ними побігати, футбол, а батько ну-ну-ну на тренування, то що змагання, то що виступи. Футбол він дуже любив. За словами співорганізатора змагань Андрія Підлужного, Кубок Сонця проводять вшосте. Особливість цього турніру, що вперше за історію подібного роду змагань футзальних вдалося зібрати 64 команди. І ось саме оця табличка є свідченням того, що ми встановили рекорд за кількістю учасників подібного роду змаганнях. Я вважаю, що ми ще отримуємо ще новий такий рекорд, тому що вже на літо ми плануємо турнір «Кубок Сонця», на який плануємо залучити 128 команд. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.